Марину з Ігорем познайомила війна. Вона – волонтерка, він був військовослужбовцем, а після демобілізації почав допомагати армії вже в тилу. Багато років хлопець і дівчина – друзі, тепер скріплюють свої стосунки танцями. Марина каже, пробувати нове не боялася, хоча нічим подібним не займалася ніколи. Я не скажу, що нам складно з ним працювати. Ми якось чувствуем друг друга, пытаемся. Он меня пытается чувствовать, я его пытаюсь чувствовать, и в связи с этим у нас все получается. Марина та Ігор – одна з 25 пар, які танцюватимуть на різдвяному балі «Мужність та грація». Займаються кілька разів на тиждень з професійним хореографом. І чи не постійно – самі. Хто-то танцював, хто-то ні, зрозуміло, кого-то краще, кого-то хуже. Да, для них може бути тяжело, але постійно все обучається. Да, як правило, обычно люди завжди чим-то займалися раніше. И те, которые занимались, для них это более легко дается, потому что они что-то уже умеют делать, да, как-то двигаться уже. Кто-то, кто не занимался, для них тяжело. Ну, вместе, как в паре, они, в принципе, друг другу помогают, между собой общаются, так же самое, да, то есть воспитываются вместе. Учасники події, яка відбудеться 24 грудня, волонтери, бійці АТО, їхні дружини і подруги. Мета – гарно провести час, відкрити нові обрії і спробувати стати найкращою танцювальною парою балу. У нас заявки со всей области, и плюс еще у нас есть заявки из Киева, из Одессы, то есть там ребята репетируют самостоятельно. Понятно, что они не вклинятся в общий рисунок, который готовят наши хореографы, но они примут участие и тоже могут претендовать на звание лучшей пары. Крім того, запрошені й ті, хто не викроїв часу на такі тренування. Вони зможуть подивитися на вже полупрофесійних танцюристів та взяти участь у численних майстер-класах для початківців. Ними розважатимуть гостей під час балу. Але в Тарас Іванов, новини 9 каналу.